Доброго мирного дня вам. Яка в нас там халепа сьогодні? Нових не повинно бути. А ні, нова. Лаврентія. Нова епічна. Річка молодості. Ця гра може тільки смішити. Сергій вже десь кудись полетів в космос. З чого брати ту епічну? Лаврентія. Босів у нас нема Лаврентія. Звідти нема де брати. Так, а тут жетонів дуже багато. Щось назбиралося. Молодий лосось. Так, воно. Що там вудка? Вудка ніяка. Що це в мене така тут? Вудка кепська. Дерево в завданні стоїть, відразу видно. Завдання закрилося. Потрібно термінову вудку шукати, але скоріше за все там вудок у мене немає. Тому така й погана епічна вудка. Наразі. Дають монети, значить там щось в квесті потрібно відкривати. Всім дякую за приманки. Квест висить, як завжди. Прийшлося мені видаляти гру. Якась помилка світилася постійно. Нагадав, можливо, це у всіх, але дивлюся, ви нічого не пишете, у вас все добре. А в мене не дуже було. Прийшлося видаляти гру. Мені там ти радив призначати локацію на цю вудку. Призначу ще й... Не, це стара. У нас тут нової епічної нема, поки її ще нема. Ну, нехай так буде. Що там в цілому? Майже нічого. В цілому нема. Дуель, 3 підряд дуелі потрібно. Гадав, сьогодні не буде нової. Зайшов на півгодини пізніше від початку. Знайдеться нова? Не знайдеться?
Дуже стара локація відносно. Дуже багато приманок. А Анатолій вже має приманку. Молодий лосось. 9 зірок, 26. Дають нам тут сьогодні приманки, не дають? Якісь кораблики нам дають. Головний приз такий. Додатковий. Так, дають. Дають приманки, потрібно виконувати завдання. Щось сьогодні багато чого дають. Що воно таке? Монета якась? Монета вояжу якась. Танкер. Латаття. Це скоріше за все якась водяна лілія. З цією грою хоча б нові слова вивчу. Латаття якесь. Знаю подібне слово лахміття, а латаття не знаю. А якщо вже отримуєш приманку, скоріше за все налаштування збиваються, і з приманкою вже попадаються зовсім інші суперники. Одна справа, коли нема приманок і заходиш в дуель. Ну це мені так здається. Що у нас там? Суперник зловив вже 40 з чимось. 40 з чимось. Постійно від всіх чую, як всі клянуть цю гру. І от постає питання. Минуло 39 хвилин від початку події. Суперник вже ловить 40 з чимось. Скоро почну всіх називати ботами, іншого пояснення в мене немає. Де нова? Нова 37, ну не 40, 37. Золоті медальки, або то так здалося. Так, в дуелі вже нема що робити.
Дотягти до 3-го рівня, зробити вудку і тоді вже йти в дуель, як варіант. Майкі, Майкіл, ну що будеш показувати? Також бот 37. Не знаю, на 3-й рівень можна вже ловити 37, на 2-й в мене 24 ловиться. 24, 25, без приманки 28 було. А ці монстри на 41-й хвилині вже тягають 37, 755. Що за гра? Що за... Якийсь рік ще тому назад тільки заходиш в подію на нову, всі без нічого. Абсолютно. Без приманок. Всі ловлять, майже нічого не ловлять. І відразу бачиш початок події. Зараз заходиш, таке відчуття, вже всі закінчили подію. Приманки на максимальних рівнях. Таке уявлення. Приманки у всіх на максимальному. У всіх максимальні рівні також. Помимо приманок. Давай 37. Щоб я взагалі і не пробував зливати посилювачі. Ці посилювачі зливаються. — 40. 37 не буде, буде відразу 40. Для чого ти? Цікаво так. Нова приманка у суперника менше, чим... Нова більше, точніше, чим стара. Стара по розміру менша. Це що взагалі таке? Ай-яй-яй-яй-яй. 342 рівень. Де всі умовно слабкі суперники? З ким грають умовно слабкі суперники, якщо нам всім попадають сильні суперники? Де ці слабкі суперники? Таке відчуття, на іншій планеті взагалі грають ці слабкі суперники. 300 плюс рівні, фала 300, молодий лосось. Ну, фала 300, ще такі 28, це 3-й рівень, скоріше за все, приманки. 3-й рівень приманки епічний. Знову дотягти до 3-го рівня епічної і все, на тому сказати, подія зіграна. $40 тисяч. От скільки це вже там? 40 тисяч епічний. 399 рівень. Що ж в тебе рекорд такий слабенький зовсім? Як ви так кожного дня граєте топами? А при цьому рекордики у вас малі. 37. У мене 37 це 12 зірок. 38 12 зірок. 39 13 зірок.
Вони нову вже тягають 40к плюс. Гра, мабуть, зводиться до такого, заходиш в гру, щоб просто подивитися, як інші грають. Зайшов, подивився, о, у людей все добре. Більше й немає, що тут робити взагалі. Ліцензію. Вже ліцензію вимагають. 180 не вистачає трохи. На все одно іншого виходу немає, потрібно поєдинки грати. Ще один 300-400 плюс рівень. Зайти в поєдинки так, чисто поржать. 300. Ну, попередні також починали з 30к, з 28к, а закінчували поєдинок з 40к. Це як і рибу дня. Граю не тоді, коли вона починається, а вже сьогодні. Десь зайшов після 12-ї. Або навіть після 13-ї. Тільки потім почав грати вчорашню міфічну рибу дня. І все одно в поєдинках такі топи зустрічаються, що виграти за обох нереально. Чомусь всі суперники одну приманку, іншу набивають, не основну. Незрозуміло чому так. Для чого довбити другу приманку, ще яка менша за основну. Навпаки, щоб поєдинок виграти, потрібно довбити більшу приманку. Як вчора була міфічна приманка, ні, звичайно, намагаються там 35-36 зловити, а потім перемикаються в самому кінці вже на епічну. Хто його знає? Яка логіка? Можливо, правильна логіка. Була думка, гачки набиває, так гачки в нас закінчилися ще в понеділок. «37. Звідки у вас воно? 37. Невже на другий рівень приманки оце 37 залітає? У мене навіть 30 немає, не кажучи вже за 37, 40. 37 то вже 12 зірок. «14:49. 49 хвилин від початку події. Вже 12 зірок так ловлять, як наче це норма. Норма в грі. Що вчора з легендарною? Взяв передостанній, далі навіть і не намагався нічого брати. Та ліцензія. В мене там є якась ліцензія 4+. Далі вже й не став грати. Риба дня. Беру в основному передостанню у всіх рибах дня і на тому і остання навіть не світе. Та й передостання то вже так дуже-дуже багато.
Кораблики різні. На це гра дійшла. Цілий квест, щоб виграти просто поєдинки. Золоті медальки. Ти мені писав коментарі, запитував, як я здогадуюся, що гравець суперник на заморожці. Ну, по аккаунтам видно. Не часто такі зустрічаються, не можу сказати, але їх відразу видно. Плюс деяких роками вже знаю, які на заморожці знаходяться. Такого гравця відразу видно. Спробувати знайти рідну гудку, на яку знову хто зна скільки посилювачів ляже. А цей гравець знаю дуже давно в грі, по аватарці видно. Сказати, що на заморожці, ну, велика є ймовірність на заморожці. Так як рівень невеликий, сила багато. В грі давно, але намагаються не прокачувати. 266, хоча вже без різниці. Перетнув 250 рівень, то вже без різниці, який в тебе рівень там в грі. До 250-го можна максимально тягнути, а після то вже абсолютно немає значення. Тобі будуть попадатися у викликах, в подіях абсолютні топи. Тому навпаки потрібно прокачувати. На що це ти без посилювачів? Якщо б не такі суперники, то і поєдинки, мабуть, не дадуться. Пізно ти написав. Задякую, я вже почав ловити. 23. В мене рекорд такий, а гравець тягає без нічого такий рекорд. Нормально так. Це так суперник десь рівня 300 плюс, а можливо 400 плюс. Якщо так може спокійно тягати. Без посилювачів. Тут з посилювачами таке зловити не можеш. А суперник без посилювачів. Або економить посилювачі, або не знає, можна зловити без посилювачів, без приманки. Ну, рівень не дуже великий. Хто його знає? Кожен грає по якимось своїм схемам. В цьому отворі нема що робити вже. 2 підряд поєдинки потрібно виграти. На другий рівень приманки це така справа зовсім кепська. І вудка в мене така дуже поганенька.
13 зірок навіть на 3-й рівень, то буде щось неймовірне. Та що воно таке? Добавили якесь нове завдання. Виклик, танкер, латаття. Сміття різне. Монстр попадає. Ось цей старий знайомий суперник, здається, також на заморозці. По крайній мірі був на заморозці колись до 250 рівня, коли я грав. Зараз зайду подивлюся. Це монстр з монстрів. Там і золоті медальки відразу були показані. На що це ти без донату, або то так здалося? 31. Спрацював суперзаряд. І до одного місця навіть суперзаряд. А це вже в нас 11 зірок. 31, 894 це вже 11 зірок. Елітні накручені. Хоча, можливо, не сильно накручені, але вчора частіше було елітні. Спробувати можливо тобі не потрібно 2 підряд вже. Потрібно. 365. Ні, вже не на заморожці, але це монстр з монстрів. Знаю його, давно з ним пересікався. І чомусь в нього такий великий рівень. Хоча з ним колись до 250-го були в одних викликах. Можливо, так швидко прокачався, але невже так можна швидко прокачатися оце? «30 хвилин і поєдинки не можна закрити». Не показує, суперник ловить, а суперник насправді ловить. Ще й ці змінили налаштування в грі. На які у нас тут рекорди? 52, 25, 61, 61 вже 12 зірок. А може цю вудку підкрутити. І досить на тому. Ну, ось зустрічається суперник, який рівний. І в рівного суперника можна якось виграти, коли показники абсолютно однакові. Можна якось виграти.